України. Новини на відкритому. В студії Вікторія Вахрушина. Пішов четвертий місяць війни Росії проти України. Нас хотіли розколоти, але ми об'єднались і боронимо нашу батьківщину разом, кожен на своєму фронті. Ми пишаємося нашими захисниками і країною, яку не вдасться підкорити ніколи і нікому. Про ще один день нашої боротьби – далі. Три ракетні удари по Кривому Рогу та обстріл прикордонних територій. Російські окупанти знову завдали ударів по Дніпропетровщині. Залишилися без електрики. У Дніпрі від електропостачання відрізали 26 підприємств за порушення світломаскування. Вирізають заготовки та зшивають. У Дніпрі волонтери створюють необхідні речі для ЗСУ зі старих джинсів та брюк. Пиріжки, тістечка, печиво та торти. Дніпровські господині створили хлібобулочні війська та готують смаколики для захисників. І про це та інше більш детально. Над Дніпропетровщиною наші військові збили російський безпілотник. Загалом по Україні сьогодні приземлили 11 ворожих розвідників. Рашисти отримують гідну відсіч від ЗСУ на землі, тож намагаються дістати нас з повітря. Вночі російські окупанти вкотре завдали ракетних ударів та гатили з ураганів по прикордонних територіях Широківської та Апостолівської громад. Руйнувань житлових будинків немає, людей не зачепило, кажуть у військовій адміністрації Криворізького району. Але на околиці Апостолового пошкоджено лінію електропередач, тож частина міста залишилася без світла. Зараз комунальники проводять ремонтні роботи. Крім того, агресор трьома ракетами поцілив у промислове підприємство Кривого Рогу. Орки вдарили з боку Херсонщини. Ворог наніс три ракетні удари по Кривому Рогу. Влучання сталися у промислове підприємство. Там є серйозні руйнування, але, на щастя, жодна людина не постраждала. Попри безкінечні тривоги в інших громадах області, наразі все спокійно. Російські окупаційні війська на території Дніпропетровщини відсутні. Кордони під захистом ЗСУ, тероборони та Нацгвардії. Дніпропетровщина на сьомому місці в рейтингу найтривожніших областей країни. Станом на 24 травня – антилідер – Луганщина. Якщо скласти всю кількість сирен, то там вони лунають 53 дні. На другому місці – Харківська область. За три місяці загальний час повітряних тривог – 19 днів, 15 годин і 3 хвилини. На третій позиції – Чернігівщина. Там було менше тривог, ніж у Києві, що опинився на четвертому місці. Проте вони були тривалішими. Дніпропетровщина замикає сімку найтривожніших регіонів країни. За час війни сумарно сирена лунала понад 11 днів. Найспокійніша на мапі тривожності – Херсонська область. Там час повітряної тривоги – трохи більше 4,5 годин. Майже 1000 скарг. Стільки порушників режиму світломаскування із початку російського вторгнення нарахували у Дніпрі. Більшість звернень, кажуть фахівці, вже обробили, інші ще опрацьовують. Із містянами проводять роз'яснювальні бесіди, підприємців відключають від електроенергії. Наразі інспекція з питань благоустрою та міськсвітло відрізали від електрики 26 підприємств. Здебільшого це ті, які не працюють, а їхні керівники виїхали за межі області. Фахівці інспекції вкотре закликають усіх бути обачними і дотримуватися режиму світлового камуфляжу, аби не допомагати ворогу. Уночі працюють ворожі безпілотники, які залітають на територію нашої області. І може бути така вірогідність, що вони можуть пролетіти над територією нашого міста. Для того, щоб збити з толку цих операторів, цих безпілотників, треба, щоб наше місто вночі не мало знайомих очерчених контурів. Завершують посівну і розселяють переселенців, які приїхали із зони активних бойових дій. Вакулівська громада на Дніпропетровщині разом з іншими територіями області працює на перемогу в тилу. У власних будинках місцеві жителі прихистили понад 140 переселенців з Харківської, Донецької та Херсонської областей, забезпечивши усім необхідним на перший час. Крім того, хоч і війна, кажуть люди, але дбають також про впорядкування громади, а ще продовжують збирати і передавати нашим захисникам на передову продуктові набори, одяг та інші речі. Наскільки волонтерство та допомога ЗСУ і ТРО згуртували громаду, наочно демонструє один випадок, що трапився, коли вони шукали матеріали для створення кікімор, каже очільниця громади Валентина Руденко.
Нам треба було старі мішки, щоб оці кікімери робити, виготовляти. Я їду на роботу, зупиняє мене старенька бабусечка. Ну, я розумію, що там, ну, що бабусі може бути, пенсії там нема, ще що. А вона мені дає два мішки і каже: «Валюша, там якихось кікімор роблять. Так, будь ласочка, візьми, хай від мене ці кікімори, ну, зроблять». Тобто, ви розумієте, кожен громадянин, кожна дитинка, ну, буквально всі залучені були в волонтерський рух. Допомозі Збройним силам України, війна згуртувала людей, і всі чекаємо перемоги, всі чекаємо з нетерпінням. Два сучасні автомобілі швидкої допомоги передали волонтери Дніпра на передову. Ключі від новеньких переобладнаних «Фіатів» отримали бригади морських піхотинців та десантників, які знаходяться на перших лініях оборони. Реанімобілі для ЗСУ придбали в Туреччині завдяки співпраці з TAPS International. Вся логістика та пошук ресурсів коштів була на TAPS USA. Ми дуже дякуємо за це Бонні Керрол і її компаньйону – це військовий на пенсії, який теж в TAPS USA зараз працює. Рой, який всю закупку взяв на себе, пошук цих авто. Зараз вже військові подивилися, тут є абсолютно все, навіть те, чого вони не очікували. І балони з киснем, і дефібрилятори, і мішки амбу. Ну, тобто все, щоб надавати швидку допомогу, екстрену. Цей автомобіль нам дуже потрібен, бо він може врятувати життя військовослужбовців. Це найперша допомога, яку ми, ну, наші медики можуть надати нашим бійцям і довести їх до шпиталю. Ми дуже дякуємо штабу Дніпра координаційному за це авто і хотілося б якось і далі ще таких пару машин. Старі джинси та брюки в них не йдуть на смітник. Співробітники Дніпровської бібліотеки імені Світлова створюють рукавички для наших захисників. Для цього шукають цупку тканину, а далі малюють схеми, роблять заготовки і передають волонтерам на пошиття. Скільки рукавичок вже встигли виготовити та як проходить процес, зараз покажемо. Чіткі рухи вже натренованими руками. Ось так вправно ріже старі джинси Тетяна. Далі показує, як із тканини вирізають клаптики. Беремо оці виклики наші, кладемо їх на тканинку, отак, і вирізаємо частинку рукавичок. І на сам кінець ще один етап. Їх зшивають і виходить отака рукавичка. Рукавички Тетяна допомагає створювати від початку війни. Каже, встигає між роботою. Працює жінка у Дніпровській бібліотеці. Тут, пояснює, виконують заготовки, які далі передають волонтерам. Ми ці заготовки відвозимо полочкам Дніпра, і вони там шивають готові рукавички і відправляють на фронт хлопцям, щоб вони берегли свої руки. Там багато копати приходиться їм. Тож рукавичок теж роблять багато. Нині мають вже приблизно 1300 штук. Вирізати, каже Тетяна, не складно, якщо є з чого. Нам дуже потрібні джинси. І навіть тканина, кого ще є там вдома, то, будь ласка, хай нам приносять люди, бо нам це вже потрібно. А от рук навпаки вистачає, каже директорка бібліотеки. До ініціативи постійно долучаються нові охочі. Здебільшого це читачі. Щодня приходить до 5 волонтерів. Це з перших. Ну, майже не днів, а годин ми відчули, що всі згуртувались навкруги, що всі хочуть жити в своїй державі, всі хочуть бути вільними громадянами своєї держави. Одна із волонтерок – Людмила. У вільний час вона зазвичай виступає для переселенців. Має особливий репертуар. Я люблю українські пісні, добре знаюсь на українській естраді, з задоволенням виступаю. А між концертами вона тут, у бібліотеці, вирізає рукавички і каже, робитиме це до перемоги України. Тим паче співати їй нічого не заважає. А метую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На сторожі ситості. Дніпровські господині від початку війни готують смаколики для захисників.
пиріжки, печиво, тістечка та торти із присмаком перемоги. Усе для того, аби наші хлопці знали та пам'ятали, що про них піклуються та на них чекають. Слідкували за процесом та поринали в аромати свіжої випічки і наші журналісти. Пирожне персик. Значит, просто как два печенья между собой соединены внутри ириска с абрикосовым джемом натуральным. И все это потом в сиропе обмакивается и в сахаре. Уся ця смакота відправляється, ні, не на стіл, а до коробок. Своєї черги також чекають й інші смаколики. Пиріжки, рулети, печиво та торти. Усе це справа рук хлібобуличних військ. Так себе з усмішкою називають дніпровські господині. Однак готують не для себе. Стараються для переселенців та захисників. Для солдат більше просять сладке. Ну, глюкози. Всі кажуть, не вистачає глюкози. Если это для переселенцев, то, конечно, там разное идет. И пиццы, и пирожки с капустой, пирожки с мясом, разные булочки. Стараемся для деток пирожные, или кік-попси, зефірчики. Аромати свіжої випічки, які заполонили оселю, на жаль, не передати через екран. Однак, повірте на слово, втримати себе та не скуштувати бодай щось на межі можливого. Понад 2000 смаколиків вантажить в авто волонтер Дмитро. Він доставить їх прямо до місця призначення. У свою чергу дівчатам привозять продукти або ж обладнання. Дівчатки позвонили, попросили привезти їм печку. Собрались, поїхали, привезли. Печку доставили з Орловщини, це Дніпропетровська область. Тяжело було, дуже тяжело вдвоєм її піднімали. Старалися не дарма, адже ця духова шафа допомогла дівчатам збільшити кількість випічки. За тиждень тепер готують понад 15 тисяч виробів, а трудяться над ними більш ніж два десятки красунь. Причому з великою добротою, благодарністю і любов'ю к тим, хто нас зараз захищає, тому що, ну, це та допомога, яку ми можемо оказати. Кроме того, приходит очень много обратной связи о том, как ребята благодарят. Вот, и в основном, что они говорят, это то, что спасибо, что вы о нас не забываете. Родзинка кожної смачної посилки – листівка з побажанням. Їх захисники чекають не менше за солодощі. Я кожен раз пишу різне, ну, як чувствую. Вот в останнє мені таке просто написала пиріжки, заряджені любов'ю. Я узнала, що парні потім ці відкритки просто клали себе в броник і так шли. Спасибо хлебобулочным войскам за все наши вкусности. Слава Україні! Героям слава! Це відео з подякою від бійців записав волонтер Ельнур. Він щодня доставляє смаколики від хлібобулочних військ. Говорить, наші захисники солоденьке полюбляють, як і м'ясо. Емоції, які вони отримують від того, що ми привозимо, це не тільки тому, що це вкусно, тому що дівчатки стараються, вкладають своє серце, душу в це, але ще емоції про те, що о них заботяться, о них пам'ятають кожен день. Господині кажуть, хлібобуличні війська на сторожі ситості захисників стоятимуть аж до перемоги. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Нагодують, заспокоять, підтримують добрим словом. У Дніпрі для переселенців з Маріуполя працює волонтерський хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Він найбільший в Україні. Приїхавши до Дніпра, маріупольці можуть отримати там продуктові набори з найнеобхіднішим. Харчами, засобами особистої гігієни дітям дають молочну продукцію. А ще кожна людина після пережитого жахіття у Маріуполі може поспілкуватись з психологом та отримати юридичну допомогу. Щодня у хабі приймають до 3000 людей. Є родина, у якої дитина з аутизмом. Коли вони виїхали з Маріуполя, у хлопчика була гіперактивність, ну, в принципі. А коли вони виїхали з Маріуполя, дитина нічого не їла, і хлопчик був, ну, таки в пригніченому стані. І ми допомогли з лікарями. Тобто сьогодні хлопець бігає по хабу, розносить все на своєму шляху. В Дніпрі закликають піклуватися про людей вразливих категорій. У Дніпровському терцентрі розповідають, охочих допомогти нужденним чимало. Вони передають допомогу в територіальні підрозділи, а потім соцпрацівники розподіляють продуктові набори між своїми підопічними. У кошиках – крупи, олія, молочка та смаколики. Наразі на обліку у Дніпровському торцентрі 7,5 тисяч літніх містян та людей з інвалідністю, як переселенців, так і дніпрян.
Люди почали десь нервувати, що вони будуть забуті чи покинуті. Десь у них виникло таке питання, як заготувати якісь продукти, харчі, щоб у них були, зробити запаси. Тому ми, відповідно, почали надавати допомогу. І ми надали кожному нашому підопічному 7,5 кілограмів муки. І ще ми продовжуємо робити запаси. Також буде, вони отримують там горох. Сформували ми 2,5 тисячі наборів. Свята Джавеліна з'явилася у Києві. Мадонну зі зброєю в руках намалювали на стіні будинку в Солом'янському районі столиці. Мурал створили за мотивами відомої ілюстрації канадського художника з українським корінням Кріса Шоу. Зазначимо, митець зробив мем «Свята Джавеліна» ще за кілька тижнів до війни і почав продавати наліпки з цим образом в Канаді та США. Всі виручені кошти відправляє на благодійну допомогу Україні. За місяць після початку російського вторгнення назбирав понад $1 мільйон. Наразі ця сума вже більш як 2 мільйони. Бренд Saint Javelin пожертвував кошти кільком організаціям, а нещодавно став партнером Ukrainian World Congress, щоб закупляти захисне обладнання для військових. Серед десятків тисяч шанувальників мерчу від бренду – президент України Володимир Зеленський, мер Києва Віталій Кличко і міністр оборони Олексій Резніков. Свята Джавеліна стала символом нескореності українського народу, тому з'явилась ідея закарбувати цей символ у столиці України, кажуть ініціатори створення стінопису. Мавпяча віспа в Україні малоймовірна. Про це у прес-центрі відкритого розповіла експертка з інфекційних хвороб Валентина Ткаченко. Вперше вірус з'явився всередині минулого століття та ширився лише віддаленими районами Центральної та Західної Африки. Нині спалах недуги заскочив вчених зненацька. Однак ті заспокоюють, статусу пандемії мавпяча віспа не матиме. Порівняно з вітрянкою хвороба протікає легше, проте від неї не існує вакцини. Але щеплення від звичайної віспи може убезпечити. Передається хвороба через близький контакт з інфікованим та повітряно-крапельним шляхом. Попри назву, хворіють як люди, так і гризуни. Інкубаційний період – від 5 до 20 днів. Медики рекомендують бути обережними та дотримуватися гігієнічних правил, а при перших ознаках звертатися до лікаря. Сип характерна, схожа з оспою і світляною оспою. Починається все з ломоти во всьому тілі, мишечна боль, боль в спині, увеличуються лімфатичні вузли. І появляється температура, і з моменту висипання сипі появляється ще кожний зуд і боль. Це вся боль, от іменно вся сип, вона ще й при коснувенні, вона болезненна, тобто виражена болезненність. Може бути істощення чоловіка, якщо це тяжкі форми. Як правило, тяжких форм дуже мало, не наблюдається. Літальних випадків поки не описують. 27 травня 6-та лікарня Дніпра оголошує День донора. Кого чекають, що треба знати про процедуру та як підготуватися? Про це у студії відкритого розкаже лікарка-анестезіологиня банку крові медзакладу Олена Селіна. Вітаю, пані Олено. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, хто може стати донором і чим корисна кровоздача? Донором може стати любой українець от 18 до 60 лет, массой тела не менее 50 кг, не имеющий хронических заболеваний, здоровый, ведущий здоровый образ жизни. За один раз людина может сдать 370-470 мл крови. Интервал между кровосдачами не может быть менее 60 дней, если это сдается кровь. Если это сдается плазмометодом плазмафереза, то это может быть и меньше. А яка користь для людини, яка її, власне, здає? Ну, омолаживается организм, мы частичку своего организма дарим, а наш организм компенсирует нам новыми клеточками. То есть происходит омоложение. Кому все ж не слід приїжджати і гаяти час лікарів, і кому заборонено здавати кров? Розкажіть, будь ласка. Если вы болеете острыми какими-то катаральными заболеваниями, там ОРЗ, ОРВИ, вот не следует, даже если вы в остальном здоровы, не следует в эти дни приезжать сдавать кровь. Также, если у вас какие-то хронические заболевания, вы стоите на учете у онколога, аллерголога, дерматолога, может быть, какие-то аутоиммунные заболевания, ну, хронические тяжелые заболевания, не следует таким людям приезжать сдавать кровь. Можливо, ви чекаєте донорів саме якоїсь конкретної групи крові? Мы
вынесли предложение банку крови выехать к нам на нашу базу, шестую больницу. Все-таки шестая больница – это крупный медицинский центр левого берега. Очень многие люди на нашем левом берегу хотят сдать кровь, но не решаются ехать на правый берег. Поэтому мы решили вот провести именно на левом берегу. Мы не чекаем какой-то конкретной группой крови. Пожалуйста, приезжайте с любой группой крови, с любым резусом. Будем рады видеть всех. Практичні поради, як провести день перед кровоздачею? Значить, день перед кровоздачей 72 часа ми не приймаємо ніяких лікарств. Имеется в виду там жаропонижаючі, обезболюючі, не те, що люди приймають в системі. Ну, я ж, як сказала, з хронічними заболіваннями ми не ждемо людей. Желательно не употреблять алкоголь, снизить інтенсивність курення і не при увлекаться фізичними нагрузками. Які можуть бути наслідки у людини, яка здає кров? Я маю на увазі самопочуття після. Може бути немножечко, як то кажуть по-українськи, запаморочення, головокружение. Ну, це все предсказуемо. У нас будуть дежурити врачі там, помощь окажем сразу. Ну, я думаю, що якщо чоловік здоровий, без всяких проблем, то нічого цього не буде. Після кровіздачі предложать чай, печенье. 15 минут, 20 можна буде посидіти. Які документи треба мати при собі і чи підійдуть документи електронного формату, наприклад, у Дії? Підійдуть документи електронного формату у Дії, а з собою потрібно мати паспорт громадянина України і ідентифікаційний код. Чекаємо всіх бажаючих віддати частинку себе, стати донором 27 травня у п'ятницю, початок о 9 годині. Будь ласка, приходьте. Дякую вам за розмову та що завітали до нашої студії. Бажаємо вам в п'ятницю якомога більше свідомих донорів. Дякую, будемо чекати. Всіх бажаючих, приходьте. Нагадаємо, сьогодні гостею на відкритому була Олена Селіна, лікарка-анестезіологиня. Говорили про день донорства, який організовують в одній із лікарень Дніпра. Якщо маєте бажання поділитися частинкою себе, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Посвідчення водія у 5 кроків. В Україні змінився механізм підготовки та перепідготовки кермувальників. Новація запрацює з 24 липня. Аби отримати документ, необхідно пройти навчання в автошколі, потім скласти теорію у сервісному центрі МВС. Так само і з практичною частиною. Спершу внутрішній іспит у школі, а згодом у сервісному центрі. Фахівці зазначають, раніше теорію та практику опановували паралельно, тепер по черзі. Реабілітація мистецтвом. У Дніпровській бібліотеці пройшов терапевтичний майстер-клас. Учасники – студенти університету третього віку. Цього разу їх навчали робити підкову. Чи вдалося рукодільницям виготовити символ удачі і які ще заняття планують організатори, розкажуть наші журналісти. Картон, клей і нитки. Із таких елементів учасники майстер-класу нині складають особливий символ. Подивіться, будь ласочка. Що це таке? Підкова щастя. І поки у приміщенні бібліотеки кипить робота, серед учасників – балачки та жарти. Моторна. У колі рукодільниць – студентка університету третього віку Тамара Петрівна. У цій справі вона не новачок. Я вдома роблю з соломи картини, з лент, з холодного фарфора, потім з джута отакого роблю. Я дуже люблю цю справу, це взагалі натхнення, це таке, що не передати. А от пані Рима подібним займається вперше. Окрім нових знань, каже, такі заняття дають значно більше. Дають можливість, ну хоч ненадовго, як-то позбутися оцих смутних думок і переживань. Тобто люди відволікаються. І дуже цікаво, що дуже багато нових облич, нових знайомств. Це дуже приємно. Ще одна приємність від майстрині. Тут вона не тільки вчить, як виготовляти підкову, але й розказує, як нею користуватися. А правила прості. Скажімо, хочете захиститися від злого ока – вішайте символ щастя рогами донизу. Але є й другий варіант.
Якщо ви її підвісите рогами догори, це буде означати, що ви будете до свого будинку, до своєї оселі запрошувати добробут, запрошувати всі блага, які тільки можна. Подібні заняття, кажуть організатори, проводять щотижня. Запрошують усіх охочих – місцевих та переселенців. Ці студенти записуються до нас заздалегідь, приводять своїх подружок. Зараз такі часи, що всі люди вже втомилися від постійних тривог, страхів, переживань. Всі потребують живого спілкування. І саме тому вони до нас приходять з великим задоволенням, працюють і цілі родини приводять, просять ще якомога більше всяких різноманітних заходів. Тож майстрині, викладачі та організатори вже готують для учасників нові заходи. І обіцяють, попереду ще будуть майстер-класи, воркшопи та уроки української мови. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до спортивних новин. Дніпрянка стала чемпіонкою світу. Цей титул із жиму лежачі Оксана Ведмідь завоювала на чемпіонаті світу з класичного та екіпірувального жиму лежачі в усіх вікових групах. Змагання проходять в Казахстані. Наша спортсменка здобула золото у ваговій категорії до 52 кілограмів. Вона підняла вагу, що втричі перевищувала її власну. Їй підкорилося 135 кілограмів. Раніше Оксана Ведмідь здобула звання абсолютної чемпіонки Європи з результатом 142,5 кілограма. Перемогу на міжнародних змаганнях здобув і Михайло Кохан з Дніпропетровщини. Спортсмен виграв турнір із метання молота у Франції. 21-річний легкоатлет кинув снаряд на 76 метрів 30 сантиметрів. Золото у пунктуазі – це вже третя нагорода Кохана у 2022 році. Раніше він виграв турнір у польських сувалках і став другим у Найробі, продемонструвавши найкращий результат цього року – 77 метрів 80 сантиметрів. Найкраще досягнення у кар'єрі українця – 80 метрів 78 сантиметрів. Мир мовою футболу. УЄФА презентувала м'яч з написом «PIS» – «Мир», яким зіграють у фіналі Ліги чемпіонів. Організація двома мовами закликала до миру в Україні перед заключним матчем клубного сезону. Шкіряний виконаний у біло-сріблястій кольоровій гамі. Вже 28 травня ним зіграють Ліверпуль та Реал у матчі за головний євротрофей. Також в УЄФА зазначили, пізніше м'яч миру розіграють на аукціоні. Кошти пожертвують у фонд допомоги біженцям. Пік, який стає кінцем. У горах Киргизстану на піку Путіна підняли прапор України. Синьо-жовтий стяг встановили над пам'ятною табличкою, яка повідомляє, чиє ім'я носить гряда в гірській системі Тяньшаня. Хто саме встановив прапор України – невідомо. А в соцмережі опубліковане відео підписали: якщо у світі існують пік Путіна та український прапор, то їхня зустріч неминуча. І це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на Ютуб. Коли закінчуються сили, згадайте, за що ми боремось – за рідну землю, затишний дім, за дружбу, за сім'ю у понад 40 мільйонів. Ми не маємо права опускати руки. Україно, ти сильна та незламна. Разом до перемоги!